Дмитро Демчук приїхав на археологічну експедицію в полони з Кам'янця-Подільського. Чоловік розповідає, з підвалу, який знайшли, зроблять аптеку-музей. Цей підвал кінця 18-го, скоріше початку 19-го століття. Ось потім це ціла династія підвалів, вони використовувалися вже іншими господарями. Врешті-решт тут була аптека. Ми знайшли багато аптечного посуду, частково кінця 19-го, вже 20-го століття, переважно 20-го століття. Ось, можливо, це буде музей аптеки. Ось наші знахідки знадобляться для цього. Начальниця відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради Тетяна Ярославська розповідає, в місті проходили ремонтні роботи. Тоді екскаватор натрапив на підземну знахідку. Екскаватор натрапив на якесь провалля і цеглу в землі. Вони зразу повідомили нам. Ми, звичайно, були надзвичайно раді, що в нас якраз тут знаходяться археологи. Всі сюди швиденько ми прибігли і ми побачили, що у нас тут є якась підземна споруда. Тетяна Ярославська додає, археологи знайшли аптечне приладдя, яке вказує на те, що це був склад для аптеки. Наскільки я пам'ятаю ще з свого дитинства, тут колись в післявоєнний час стояла аптека. І, як на мою думку, ну і побутують такі думки, що аптека, ну вона збудована була, ну невідомо коли, але ось якраз у ці підземні споруди, які ми сьогодні знайшли і працюємо тут, вони просто використовувалися цією аптекою вже для своїх потреб. У нас побутує дуже багато легенд про підземні ходи, про сполучення, підземні шляхи, які йдуть і в Остріг, десь там і в Любар. Певно, що хотілося б, щоб це було так. Дмитро Демчук додає, розкопки триватимуть до кінця вересня. Анастасія Збродва, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.